якщо людина повстає за свій сквер, то з величезною вірогідністю вона допоможе дівчині через тиждень, коли побачить, що її намагаються зґвалтувати у парку. Я не один раз переконувався, що небайдужі люди, вони небайдужі в усьому. І, власне кажучи, немає різниці, чим ти займаєшся. Чи ти фільтруєш депутатів, чи ти приходиш робити концерт на гостинний двір, чи ти пропонуєш моделі міста, які виведуть його вперед. Це означає, що дві речі. А. Ти не дарма живеш. Б. Ти сам керуєш своєю долею, і ти вже не будеш на кухні скаржитися, от Янукович з Поповим погані розпродали все місто. Ти будеш робити так, щоб було інакше. І, власне кажучи, єдине, що треба робити, це треба від розмірів гостинного рухатися до розмірів таксиму і далі. В цій країні буде лад, коли влади взагалі не буде. Не в тому сенсі, що не буде державних службовців, а в тому сенсі, що припиниться оцей розподіл. Я людина, а там десь є влада, які я хочу, щоб туди прийшли хороші люди і царювали за мене. Такого не буде. Кожен має стати владою в тих межах, в яких він може стати владою. Наприклад, владою своєї професії. Вже вони, а то він. А де вона? І кожна. Так, тобто, якщо є гарна, чарівна, талановита журналістка, то вона може бути стати владою в своїй професії в тому сенсі, що вона може і мусить оберігати стандарти своєї професії, не погоджуватися з тим, коли її головний редактор починає бути просто найманцем власника і з головного редактора перетворюється на цензора. Коли ця чарівна дівчинка повертається додому, в неї є багато можливостей стати владою, просто будучи хорошою сусідкою, та посадити кілька квітів або просто полити кілька квітів, які вже ростуть перед її будинком, привітатися з бабусею, як це було там під час снігопаду, можливо, щось принести із магазину. Тобто, от вся ця байдужість, вона і призводить до занепаду, до царювання в країні поганих рис. І навпаки, небайдужість призводить до того, що та й добре живемо. Прекрасні люди навколо, приємно вітатися, багато що зробили. Люди насправді такі чудові створіння, вони можуть такі речі робити. Навіть той самий гостинний показав, як невеличка група людей заворожили не просто все місто, та дуже багато українців, які живуть в інших містах, знають слово «гостинний двір». І це вони дізналися завдяки цим небайдужим людям. Більше того, багато іноземців, принаймні журналістів, знають слово «гостинний двір» так, як вони його вимовляють. Саме тому, що вони розуміють, ключ до того, щоб людина стала людиною, це, власне кажучи, в небайдужості.